Москалець Галина Васильівна. Свої твори підписує як Пагутяк Галина. Народилася 26 липня 1958 року у селі Заколи Дрогобицького району Львівської області. Згодом родина переїхала у село Уріж. Батько Василь Пагутяк, матір Іванна Басараб. Наймолодша з трьох доньок у сім'ї. Вважає себе нащадком валайського господаря Дракули Влад Цепеш із роду Басарабів, або як його ще називає Галина Пагутяк, Влад Басараб. Закінчила українську філологію Київського державного університету імені Шевченка. Працювала у школі, у Дрогобицькому краєзнавчому музеї, приватній школі, Львівській картинній галереї, член Національної спілки письменників України, лауреатка Національної премії імені Тараса Шевченка 2010 року за книгу прози «Слуга з Добромиля», двічі лауреат літературної премії «Портал» за книги «Книгоноші з королівства» та «Зачаровані музиканти». Цей твір дає змогу читачам зазирнути в душу знедолених людей, жебраків, безпритульних, інвалідів. Грицько, головний герой оповідання, безпритульний, проте заробляє на життя не крадіжками, не протягнутою рукою під церквою, а грою на гармошці. Відомо, що суспільство холодно ставиться до жебраків, а іноді й з огидою. Галина Пагутяк привідкриває завісу душі Безхатченка, розповідаючи історію його життя, даючи змогу зазирнути в душу цієї людини. Розповідь про Грицька не може не розчулити навіть найчерствішу людину. Батько повернувся з війни без ноги, а наш герой, ще маленький хлопчик, уже тоді мав чорну хворобу від переляку. Німець жартома стрельнув над вухом, хотів злякати. А по війні батько каліка із сином ходили по базарах. Він грав на гармошці, а малий Грицько збирав гроші в пілотку. Мати померла, не змігши перенести такої ганьби. Згодом змерз на морозі й батько, залишивши сина та дочку Нюську сиротами. А далі світ уже дорослого Грицька авторка розкриває через його вчинки й слова. Любов до тварин, про яких ніколи не забував подбати. Допомога хворому Микольці, співчуття до нього, роздуми про життя. Оповідання «Потрапити в сад» руйнує стереотипи про жебрака як про бездушну і загублену людину. Галина Пагутяк закликає завжди пам'ятати, берегти, шанувати в людині її внутрішній гуманний потенціал. Авторка увійшла в літературу зовсім не одними і такими ж дорима, якими входили всі інші українські письменники радянського часу. Вона війшла, не постукавши і не попросивши дозволу війти. Вона влетіла через димар і змусила себе поважати. Їй вдалося обійтися без творів, яких вимагала епоха, а разом з тим подарувати твори, яких вимагала душа. А душа вимагає чесної і неприкрашеної правди життя, яка стала темою оповідання Галини Пагутяк «Потрапити в сад».